В українській армії вводять нові військові звання. Це пов'язано з формуванням сержантського корпусу. А ще з випуску ви дізнаєтесь, як нашпигували розвідку ООС, що загрожує проекту «Грім», хто автор ПТРК «Термінатор», на що здатні лазери Китаю та які авіаносці найкращі в світі. На полі бойових дій та під час збирання грибів одне з головних ваших завдань – орієнтуватись на місцевості. Думаєте, озброївшись смартфонами, без проблеми з цим впораєтесь? А от і ні. На випадок, коли сядуть батареї, заглючать гаджети і не буде ловити зв'язок, наш журналіст Геннадій Салівон зібрав у експертів корисні поради. Це сьогодні наші військові широко використовують планшети із супутниковою навігацією. Проте на той випадок, коли може сісти батарея, кожен командир прагне мати під рукою перевіреним часом топографічну мапу. І якщо GPS автоматично визначає ваше місце знаходження, то маючи мапу, це треба робити самостійно. Тож потрібно знати орієнтири, які ви чітко бачите і які вказані на мапі. Це хорошо видимі якісь об'єкти, или участки местности, или формы рельефа, то есть к которым можно привязаться. Ориентиров бывает большое количество, например, такие как мы сейчас стоим на дороге, это линейный ориентир. Тем более, что это перекресток, это еще более отличный ориентир. В степовій місцевості дуже хорошими орієнтирами є лінії електромереж та місця їх з'єднання, повороти річок, ставки, окремі будівлі тощо. Складніше, якщо ви у лісі. Але в Україні немає непролазної тайги. Навіть у Карпатах усі лісові масиви виміряні, часто поділені на квадрати та позначені на мапах. Всі лісні квартали нумеруються зліва направо, з севера на юг. Соответственно, самая минимальная цифра здесь, да, у нас 35, это 5-й квартал. Максимальная цифра у нас 47. Вот этот створ у нас показывает ровно на север направление. Проверяем, так и есть. Тобто найменша цифра квартального стовпа вказує на захід, а максимальна – на південь. Ну а якщо не знайшли такого стовпчика, то сторони світу все одно треба визначити. Відомі зі школи прикмети, що мох росте з північного боку дерева, працюють не завжди. Це залежить від багатьох природних умов. Надійніше – визначатися по зіркам чи сонцю. Перевагу тут мають ті, хто досі носить на руці годинник зі стрілкою, або такий є в телефоні. Часова стрілка, відповідно, направляється на сонце. Між часом і часовою стрілкою проводиться лінія. Внутрішній угол – це юг, внешній – це север. Зі сторонами світу допоможуть визначитися також церковні споруди. Православний крест ви всі знаєте. Косая перекладина завжди верхнім концом смотрить на север. Крест на могилі стоїть зі сторони востока. У мечеті теж вхід зі сторони востока. Звісно ж, легше за все визначатися за допомогою компаса. Проте навіть якщо у вас його немає, то такий прилад можна зробити самостійно. Нам потрібна ємність для води. Бажано поширше і кругла. Для зручності коло можна розділити на 8 рівних частин. Ще нам потрібна голка або якась інша дрібна залізка, яку слід намагнитити. Кидаємо на воду листок, на листок голку. Через деякий час голка зупиниться, і один її кінець буде показувати на північ, інший – на південь. А один сектор кола дорівнює 45 градусів приблизно. Орієнтуватися за таким лімбом можна досить умовно. Для того, щоб гарантовано пройти по мапі з пункту А в пункт Б, потрібно знати точний азимут. Це кут між напрямками на північ та наш об'єкт. Тут вже треба мати хоча б простий туристичний компас. Знаю направлення. Мы можем брать азимут. Например, азимут вот на ближайшее дерево, да, мы выставляем планшет компаса, то есть любые вот эти линии, они все параллельны строго, да, выставляем на него и совмещаем стрелку с показанием лимба на север. І у нас азимут на це дерево, отдельно стоящее, виходить 120 градусів. Проте одного азимуту замало. Потрібно контролювати відстань, яку ви пройшли. Для цього треба знати, скільки пар ваших кроків у 100 метрах відстані. Визначається це дослідним шляхом. Треба пройти з рюкзаком, а потім без, точні 100 метрів по дорозі, а потім по пересіченій місцевості та порахувати. Щоб в екстремальних умовах під час рейду не забути, скільки ви пройшли, слід зробити найпростіший крокомір. Вам потрібен один шнурок. Я раджу відстаню десь від зап'ястя до ліктя. На одному кінці зав'язуємо шнурок. Такий сам ми робимо на іншому. І саму мотузку ділимо з співвідношенням десь 2 до 3. І ще посередині робимо ще один вузлик.
Тепер ось на цій частині і на цій частині ми розмістимо такі, називаємо їх, гудзиками. Спочатку він у вас, для прикладу, знизу. Коли ви проходите 100 метрів, ви зміщуєте один такий мотузок вгору. Їх тут ми робили до 10, на меншій відстані ми робили до 5. Коли ви переміщували всі 10 нижніх, це означало, що ви пройшли 1 кілометр. І ми зміщували один гудзик зверху. Потім ці 10 знову спускалися донизу. Такі знання наш колега Олексій Чубашев здобув, знімаючи телепроєкт «Рекрут» у силах спеціальних операцій. Але повернемося до орієнтування. Рухаючись за азимутом, потрібно постійно визначати нові видимі орієнтири. Не слід забувати, що перешкоди на шляху можуть збити вас з вірної дороги. Якщо це в лісі, береш орієнтир до найближчого дерева, вираховуєш паркроки, йдеш, рахуєш, доходиш до цього дерева, дістаєш компас, береш новий орієнтир. І так ти рухаєшся, так ти проходиш 100 метрів за 100 метрів, і потім там вже доходиш до дистанції, яку ти маєш дійти. Щоб не блукати і не зміщуватися в сторону перешкоди в лісі, потрібно обходити одне дерево справа, інше дерево зліва. Якщо перед вами з'являється перешкода, яку ви не можете подолати, наприклад, озеро, то вам потрібно за прямим кутом відкласти квадрат, обійти це озеро і опинитися ніби як в точці старту, як наче ви опинилися з того боку, і знову продовжити свій шлях. Здавалося б, навіщо нам сьогодні всі ці знання? Адже в кожному телефоні є навігатор. По-перше, більшість смарт-додатків для геолокації використовують мережу мобільного зв'язку. Тож ворог, маючи сучасні засоби радіоелектронної боротьби, може легко вас виявити. По-друге, якщо навіть гаджет використовує тільки супутники, сигнал може зникати, батарея розряджатися. А у воєнний час цивільні канали навігації можуть вимикати навмисно. Так, наприклад, робили американці під час військових операцій в Іраку. Від початку агресії Росії українська армія провела більше 270 випробувань і досліджень нового озброєння та військової техніки. В результаті, зокрема, минулого року проводилась дослідна експлуатація 40 типів зразків. Це небачені показники за роки незалежності України, і цим починаємо інформаційний блок ВПК за тиждень, що минув. Заступник міністра оборони генерал-майор Олег Шевчук проінспектував будівництво військового містечка та житла для контрактників у Новоград-Волинському. А перебуваючи у Дачному 2 на Одещині, високопосадовець повідомив, що базу для морської піхоти добудують цього року. 17-18 квітня у Національній академії сухопутних військ відбулася міжнародна конференція щодо перспектив розвитку оснащення наземної компоненти армії. Представники Збройних сил України та інших держав, а також більш ніж 100 установ ВПК, мали змогу підняти важливі питання і побачити виставку перспективних зразків. 10 травня конструкторське бюро «Південне» отримало патент на нову зенітну ракету, ймовірно, для перспективного ЗРК «Дніпро». КБ «Луч» успішно випробувало на Чернігівщині нову експортну модифікацію ракетного комплексу «Скіф». А Харківський суд наклав арешт на майно «Хартрон Аркос», директорів якої підозрюють у передачі Саудівській Аравії технічної документації щодо агрегатів ракетного комплексу «Грім». За оцінкою військового експерта Сергія Згурця, модернізація танків Т-64 і їх версій «Булат» гальмується, хоча є більш пріоритетною за проект «Оплот». Досвід боїв на Донбасі висунув ряд нових вимог, і Центральне бронетанкове управління з виробниками вже відпрацювало важливі рішення. Проте досі немає навіть прототипу із їх врахуванням. На озброєння розвідників Об'єднаних сил надійшло новітнє лазерне обладнання, прилади спостереження, датчики руху і безпілотники, що працюють за будь-якої погоди і отримали прізвисько «бджоли». До речі, бойовики на маріупольському напрямку застосували нові так звані ковані реактивні снаряди із посиленою фугасною частиною. До України прибула команда канадських лікарів для надання допомоги пораненим активістам Майдану та воїнам Донбасу. З 19 по 25 травня в Одесі вони спільно з українськими колегами проведуть безкоштовні пластичні операції. Якщо вам чи вашим близьким потрібна така допомога, звертайтесь за телефоном 097 952 50 32. Міноборони США видало запит на інформацію по субкомпактній зброї. Зразок повинен мати калібр 9x19 мм, планку Пікатінні, стріляти одиночними і чергами. Компанії мали надати пропозиції до 18 травня. Після їх вивчення буде оголошено тендер. Нагадаємо, останній раз у США озброювалися пістолет-кулеметом у 1943 році.
Йорданська компанія Gerada Equipment and Defense Systems презентувала ПТРК «Термінатор» із лазерною напівавтоматичною системою наведення. Боєприпас калібру 107 мм долає до 2,5 км за 13 секунд і здатний пробити 550-мм броню. ТТХ, як у нашого «Корсара», натякають на те, що зразок може мати українські корені. Спецназ Південного військового округу Росії отримав броньовик КАМАЗ 53949 «Тайфуньонок» для 10 бійців. Американська компанія «Ошкош» пропонує для спецназу модульний всюдихід SATV із запасом ходу 800 кілометрів. Водночас французький «Некстер» представив перший прототип бронеавтомобіля EBRC Jaguar 6x6. Сирійці розсекретили секрет своєї реактивної установки «Голан-1000», яку побудували на базі тренажеру для водіння Т-72. Міноборони Словенії продало з аукціону 27 знятих з озброєння танків М-55С та майже 3 тисячі снарядів до них. А турецькі танки М-60 в ході модернізації оснащують українськими комплексами активного захисту «Заслон-Л». Китай розсекретив свої лазерні розробки. Система GAT-AI потужністю 10 кВт може збивати дрони на висоті 500 метрів і дальності 2 км за 5 секунд. Малорадіусний Гурон-AI, хоча й оснащений радаром, зіб'є безпілотник лише за кілька сотень метрів. А от 100-кіловатний Silent Hunter здатен з 1 км розрізати 5-міліметрову сталь. Судан отримав від Китаю 6 учбово-бойових літаків FTC-2000, що є експортним варіантом JL-9. США передали ВПС Камеруну 2 турбогвинтових розвідника Cessna RC-208. Аргентина отримала від Франції 5 літаків Dassault Superintendant, згідно з 15-мільйонним контрактом. А парк літаків Австрії оновився парою DA-40NG від Diamond. Ескадрений міноносець «Біспокойний», спущений на воду 1990 року, відтягнули до Кронштадту на вічну стоянку. А у Південній Кореї лише через рік після закладання спустили на воду другий універсальний десантний корабель LPH-6112 «Марадо». На ремонт і модернізацію авіаносного крейсера «Адмірал Кузнєцов» виділяють мільярд доларів. Звісно, цих коштів не вистачить на достойне воскресіння судна «Посміховиська», бо ремонт індійського аналога коштував майже у 2,5 рази більше. Ну і не дивно, що російський «Мотлох» навіть не розглядався нами під час підготовки рейтингу авіаносців світу. Кавур Сі-550 – легкий багатоцільовий авіаносець і флагман Військово-морських сил Італії. Корабель здатен транспортувати до 26 літальних апаратів. На борту судна – бойові літаки «Макдоналл Дуглас», AV-8B Harrier 2, F-35 Lightning 2E, вертольоти «Еврокоптер» EH-101, «Сікорський» SH-3D «Сікін». Особливістю корабля є ангар площею 2800 квадратних метрів, в якому можна перевозити важку армійську техніку. Наприклад, 24 італійських танків «Арієте» або 50 БМП. А рампа для завантаження техніки, що знаходиться у кормовій частині, витримує навантаження до 60 тонн. Підпалубне приміщення обладнане 2 ліфтами вантажопідйомністю у 30 тонн. Судно обладнане системою радіоелектронної боротьби та керування боєм, що дозволяє використати його в якості командного пункту. На озброєнні знаходяться комплекси протиповітряної оборони, зокрема зенітні ракети «Астер-15». Екіпаж авіаносця – 1100 осіб. У січні 2010-го «Кавур» взяв участь у міжнародній гуманітарній операції на Гаїті. Це був його перший похід, під час якого авіаносець доправив цивільні вантажі постраждалим від землетрусу. Хуан Карлос І. Л-61 – універсальний десантний корабель, відноситься до класу легких авіаносців. Судно здатне нести до 30 літальних апаратів. На палубі Карлоса – бойові літаки. «Макдоналл Дуглас» AV-8B Harrier 2. Вертольоти «Боїнг» CH-47 «Чінук». Сікорський С-61 «Сікін». В авіаносці є багатоцільовий ангар площею у 6 тисяч квадратних метрів. На кожній з двох палуб може розміститися до 6 тисяч тонн вантажу. На кормі місце для 4 десантних катерів LCM-1E. Поміститься тут десантний корабель на повітряній подушці LCAS або пара штурмових амфібійних машин AAVP-7. 2 газотурбінних двигуни потужністю 22 МВт розганяють судно до максимальних 21 морського вузла. Автономність ходу авіаносця з екіпажем у 2000 осіб та технікою становить 17 тисяч кілометрів. Будівництво іспанського авіаносця коштувало оборонному відомству 462 мільйони євро.
авіаносець ВМС Китайської Народної Республіки Ляо Нін з бортовим номером 16. Може прийняти 36 літальних апаратів, зокрема палубні винищувачі J-15 та гвинтокрили Z-8. Корабель озброєний зенітно-артилерійськими комплексами Type-730 і Type-1130, реактивно-бомбовими установками 1200. Автономність роботи екіпажу у 1960 осіб може досягати 45 діб. Цікавим є факт, що китайський авіаносець побудований на Чорноморському суднобудівному заводі у Миколаєві. У 1990 році судно під іменем «Варяг» було готове на 67%. Китай купив його в Україні за 30 мільйонів доларів, нібито для переобладнання під розважальний центр на воді. Та невдовзі судно стало флагманом ВМС Китаю. Минулого року Піднебесна спустила на воду другий авіаносець власного виробництва, що являється модернізованою копією, знову ж таки, українського «Варяга». Індійський авіаносець «Вікрамадітія» здатний перевозити на своїй палубі 36 літальних апаратів. Судно двічі проходило генеральну модернізацію. Після останньої на палубі корабля з'явилося додаткових 2400 квадратних метрів паркувальної зони. Приймати на борт авіаносець може літаки масою до 25 тонн. Серед них МіГ-29К, С-54, 55, 56, Рафаль-М, ФА-18. Також на авіакрилі корабля розташовані вертольоти К-28 і К-31. Вільні місця на судні планують заповнити індійськими гелікоптерами, Хелдхруф і російськими К-60 «Касатка». На озброєнні судна стоять артилерійські установки АК-100, торпедно-мінне озброєння, ракети «Базальт», зенітки «Кінжал», «Кортик» і АК-630. Побудований один з п'яти найпотужніших авіаносців світу також в українському Миколаєві. Його екіпаж складає 1615 осіб. Автономність судна до 45 діб. Найновіший суперавіаносець Gerald Ford CVN-78 – головний корабель одноіменного типу. На його палубі можна розмістити понад 75 літаків і гелікоптерів. А це винищувачі п'ятого покоління F-35 Lightning II, ударні безпілотники та засоби радіоелектронної боротьби. На злітній смузі палуби встановлена унікальна катапульта, що допомагає літакам підійматися у небо швидше. Атомний двигун розганяє судно до 30 вузлів або 56 км за годину. Судно озброєне протикорабельними ракетами ISSM «Рейтон», ракетами «РЕМ». На проект «Gerald Ford» витрачено 13 мільярдів доларів. Технічні рішення судна нового класу дали змогу скоротити чисельність екіпажу на 500 чоловік. В оборонному відомстві підрахували, що це дасть змогу зекономити 4 мільярди доларів за півстолітній термін служби авіаносця. В планах Військово-морських сил США будівництво ще 10 авіаносців такого класу. Ними замінять «Німець» і «Ентерпрайз», у яких закінчується 50-річний термін служби. Наступного разу дізнаєтесь про перспективи озброєння сухопутних військ та новий паливозаправник «КРАС». Нагадаю, цей та попередні випуски можна знайти на сайті 24-го каналу та ютубі Військового телебачення України. Дивіться нас!